В цьому відео розказую, що таке корпоративний договір, кому він потрібен та чи працює він в Україні. Якщо тобі цікава ця тема, обов'язково додивись відео до кінця. Проте кажу зразу, ця тема буде актуальна не для всіх, здебільшого вона актуальна для власників товариства з обмеженою відповідальністю, особливо коли вони працюють в партнерстві з іншими особами. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати правильно їхній бізнес. Якщо тебе цікавить ця тема, обов'язково підписуйся на мій канал та отримуй безкоштовні юридичні консультації. Контакти для запиту, щоб звернутися за послугами до мене, є тут на відео. Вже понад рік в Україні діє новий закон про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. На підставі цього закону всі товариства в Україні були зобов'язані привести свій статут у відповідність до чинного законодавства. Якщо у вас є ТОВ, сподіваюсь, ви це встигли вже зробити. Якщо ні, то, в принципі, ніколи не пізно. Саме цей закон у статті 7 дав можливість товариствам між власниками товариства укладати корпоративний договір. Для розуміння, що таке корпоративний договір, згідно закону, це договір між власниками товариства, на підставі якого вони домовляються, як реалізувати свої права по відношенню до товариства, або відмовитись від реалізації цих прав. Таким чином, щодо будь-яких прав власників товариства та порядку їх реалізації, власне, засновники товариства можуть домовитися. До речі, корпоративний договір – це є теж договір. Я вже зняв на своєму каналі відео про те, все, що треба знати перед перевіркою договору та на що треба звернути увагу. Обов'язково переглянь це відео, якщо ти підписуєш якісь договори, щоб знати, на що звертати увагу. Посилання на відео залишу в анотації. Серед основних прав власників товариства є право на управління товариства, отримання інформації про товариство, отримання дивідендів від товариства, а також право продати товариство. Відповідно, про всі ці права та обов'язки можна домовитися в корпоративному договорі. Більш детальніше про те, як, власне, домовлятися в корпоративному договорі, я розкажу в кінці відео, а зараз розкажу про те, для кого взагалі потрібен корпоративний договір, а для кого не потрібен. Почну з того, що взагалі корпоративний договір – це не є обов'язковий документ, можна працювати і без нього. Крім того, очевидно, якщо засновником товариства є одна особа, то очевидно, що сам з собою корпоративний договір укладати теж не будеш. Тому для товариств, в яких є засновник лише одна особа і більше немає, корпоративний договір не потрібен. Проте корпоративний договір варто укладати тоді, коли у товаристві є два та більше засновників, тому що варто домовитися про порядок реалізації своїх прав щодо управління товариством. В практиці відомі тисячі випадків, коли в товаристві, наприклад, є два учасники, які мають 50/50%, і в зв'язку з тим, що вони втратили так звані приятельські відносини, вони, власне, не можуть ефективно керувати товариством, тому що, щоб прийняти рішення по управлінні товариством, потрібно більше, ніж 50% голосів. Відповідно, якщо є два учасники, які мають 50/50, для того, щоб прийняти якесь рішення, потрібно, щоб обоє проголосували. Відповідно, не голосує хтось один, все, будь-які рішення по товаристві блокуються. Наприклад, таким чином може заблокуватися рішення щодо звільнення директора або призначення нового, більш ефективнішого директора. В зв'язку з чим товариство може просто-напросто збанкрутувати. Саме корпоративний договір може визначити такі ключові поняття, як, наприклад, призначення директора товариства. Наприклад, можна закріпити, що директор товариства завжди визначає один із учасників. Крім того, можна домовитися, в якому випадку можна вийти із бізнесу. Наприклад, при таких випадках можна продавати частку в бізнесі. При таких випадках не можна продавати частку в бізнесі. Крім того, можна також і вказати осіб, яким однозначно не можна продавати частку в бізнесі. Також можна і передбачити ситуації, коли один з партнерів однозначно мусить продати частку в бізнесі іншому з партнерів. Наприклад, передбачити, що якщо один з партнерів не являється на загальні збори протягом 3 і більше разів, він тоді зобов'язаний продати частку в цьому бізнесі іншому партнеру. Також можна домовитися про те, як часто оплачувати дивіденди та в яких розмірах і кому скільки оплачувати дивідендів. Це, в принципі, теж важливо. Обов'язково також корпоративний договір укладати при створенні стартапу або при залученні інвестором, укласти з інвестором корпоративний договір та домовитися, як ви будете розподіляти дивіденди. Якщо ти ще не маєш товариства або хочеш створити товариство та хочеш більше про нього знати, я вже зняв відео на своєму каналі «Все, що треба знати про товариство з обмеженою відповідальністю». Посилання на це відео залишу в анотації. Корпоративний договір укладається в письмовій формі. Нотаріально засвідчувати його не потрібно. Корпоративний договір укладається вже на момент, коли товариство було створене, тобто вже коли зрозуміло, хто є засновниками. Насправді чітко ніде не визначено, що може бути передбачено корпоративним договором, а що ні. Це лише залежить від реальної практики та можливості виконати
такий договір, знову ж таки, на цій же практиці. Реальної судової практики, коли люди судяться між собою у зв'язку з невиконанням корпоративного договору, поки що немає, тому що це інститут досить молодий. Проте, правильно прописавши всі нюанси в статуті, прописавши правильно корпоративний договір, передбачити там штрафні санкції, а також використовуючи інструмент невідкличної довіреності, то корпоративний договір можна реально застосовувати на практиці. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ти хоча б в загальному зміг зрозуміти, що таке корпоративний договір та коли його слід використовувати. Якщо в тебе є якісь питання або тобі потрібні юридичні послуги щодо обслуговування бізнесу, контактні дані для запиту є тут на цьому відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Я постараюсь відповісти. Також став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. Обов'язково переглянь інші відео на моєму каналі.